Їх побачить, шановне господарство. Никита, вітаємо на волі, добрий день. Живи вечно! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Катя! Дорога, я посланнику держав у справах Білорусі Сподаручу Миколу і його команді. Так само великий сердечний дякую Толському боку, який спілкується прийом. Стримана вдячність білоруському боку за те, що написала машину. І я сподіваюся, що притягнуться дозволення, які процес, притягнуться перемови, які дозволяють людям виходити на волю. На великий жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, здається на сьогоднішній день у колонії. І це вельми болюче для мене. Я думаю, що його дозволення буде справа і моєго життя у найближчий час. Я приходжу к всі намагання. І все, що від мене залежить, я для цього зроблю. Ігор повинен бути на волі. Я дякую всім, хто не удочерення до сьогоднішнього дня. Я передаємо привітання колектив наших журналістів. Привітайте нашими глядачами. Вітаю всіх глядачів Голоса. Вітаю так само. Живи Беларусь! У нас на волі. Я Живи! Ви один із 15, так? Ми розчарування. Ми вельми раді вас всіх бачити. Я трошки розповіла свої компетенції на журналістів. Стільки камер, стільки сервісів, мікрофон. Вельми емоційний момент для мене сьогодні. Я хочу нагадати так само про те, що Польща кожен у колонії жіночої і в ізоляторах по всій країні так само є сотні жінок. Вельми тішуся за тих, хто сьогодні вийшов на волю, а я думаю, Ви знаєте, абсолютно всі хто вас освободили? Я трошки позднее буду готова про это рассказать. День прошел нормально, транспортировка прошла так само нормально, все было достаточно спокойно. Ну, я чекала, більше займатися, тепер трошки помолюся. Наступним часом трошки більше розгорнуто, буду готова про это поговорить. Про что найбольше смотрите? Такое, как обнять мужа и сорвать его на воле. Это номер один. Сколько времени? Я буду готова трошки обнять коллег. Я розумію, що не працюю. Але зараз я зроблю ось так. Здоров'я. Это один из самых счастливых моментов в нашем житті. Катя, мы вельми рады на воле. Передаем питание от твоих близких так само. И все наши коллеги. Ярослава, я попросила тебя обнять. Так само сегодня была в эфир. Мы все вельми чекали. Вельми рады, что ты вместе с нами. И все наши коллеги, вся твоя семья. Это невероятно важно. И мы уже тебя никуда не отпустим. Дякую велике. Я ще раз величезне дякую. Для мене це вельми важний момент моєго життя. І я сподіваюся, видите, я сподіваюся, що ось ми школьних тут, коли незабаром будемо так стрілятися, зустрічатися нікому. Абсолютно. И для этого зробить все, что Гэта найлепшы чалавек свайго часу, найлепшы калега, гэта выбітны журналіст беларускі, гэта таленавіты аўтар, гэта проста сумленны, шчыры, крыштальна сумленны чалавек. Для мяне гэта проста ідэал. І Ігор, ты будзеш вольны, я зраблю для гэтага абсалютна ўсё. Ігор змагаўся за цябе, калі ты была за кратамі, рабіў усё, што магчыма, і фактычна за гэта яго таксама пакаралі. Я гэта ведаю, менавіта таму я так і сёння і кажу. Я
Эту эстафету приймаю і сподіваюся, що просто не так надовго, як він мене був вимушений чекати. Але я буду стільки, скільки потрібно чекати. Але я буду казати про необхідність цього визволення просто щодня. Дякую велике нашим польським, литовським і американським партнерам, які домоглися гэтага визволення. І ми ведаем, що визволення Ігоря – це так само один з пріоритетів. Так, гэта прыярытэт. Яшчэ раз вялікі дзякуй за такі цёплы прыём. Мне гэта вельмі кранальна, вельмі цёплы такі момант. І я думаю, што мы пагаворым в найбліжэйшым часе больш падрабязна. Можеш яшчэ штосьці расказаць, што гатовае зараз? Трошечки пазней. Дайце мне абнаць калег. Так, калі ласка. Пад калегамі я маю на увазе аператора. Потримаємо, оператору покажемо зараз, як обдимаються Катя з Олесем. І дальше питання. Зараз він дає інтерв'ю. А до всіх Девочки, привітань. привітання Абдимаски. Так, а куди я